Кількість загиблих внаслідок удару по Запоріжжю зросла до 4 людей. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. За його словами, під час пошуково-рятувальних робіт знайшли ще 2 тіла. Нагадаю, Росія вкотре атакувала мирне населення України. Сьогодні вночі окупанти завдали 6 ракетних ударів по Запоріжжю. Один з них припав на багатоповерхівку в центрі міста. За інформацією місцевої влади, у будинку внаслідок удару пошкоджені 8 квартир. 50 мешканців довелося тимчасово евакуювати. Співробітники ДСНС спільно з правоохоронцями та волонтерами продовжують розбирати завали. Рятувальники уточнили, що внаслідок ракетного обстрілу зруйновано під'їзд житлового будинку з 5 по 3 поверхи. І Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, вже з нами. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю вас, доброго дня. Який перебіг станом на тепер в контексті рятувальних робіт? ДСНС, таке, зокрема, нещодавно повідомляли, що в максимально такому аварійному стані зруйнований будинок, спецтехніка працює, підтримує, щоб не було обвалу. Розкажіть про це. Ну, якщо говорити станом на зараз, у нас вже 5 загинуло. Це 2 жінки та 3 чоловіки, і травмовано також 5 осіб, теж 2 жінки і 3 чоловіки, які зараз проходять лікування в медичних закладах. Дійсно, і було руйнування з 5 по 3 поверхи, і є загроза, що може бути обвал. Продовжується у нас розчищення завалів і підготовка до консервації будинку. А в якому стані зараз постраждали ті, хто отримали поранення? І скажіть, люди, можливо, потребують допомоги від місцевої влади, що пропонується в якості житла для них? Ну, саме найголовніше ще те, що у нас є житло для таких людей, для того, щоб їх знайти зараз, прямо зараз і вночі навіть прихисток. Це було зроблено. Деякі люди, вони з цього прихистку поїхали до своїх родичів, деякі залишились і деякі просто зараз знаходять місця там біля своїх рідних чи близьких і так далі. Якщо говорити щодо матеріального забезпечення, то разом з міжнародними організаціями надаємо допомогу як і будівельним матеріалам, так і відновлення, а також від міської влади надається і збирається інформація про надання щодо надання саме фінансової допомоги на цей період. Ви самі зазначали, що ворог бив із С-300 і з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Летять, власне, вони дуже швидко і навіть часом не встигають в містах, населених пунктах микати сирену, повітряну тривогу. Як все ж таки, от в якості, можливо, поради, чи є таке розуміння, як людям можна себе хоч якось убезпечити в таких ситуаціях, наскільки це можливо взагалі? Ну, ми намагаємося зробити якомога раніше ту інформацію про такі, особливо такі ракети, як С-300, і надати тривогу завчасно. Але бувають різні моменти, ви розумієте, це війна. Саме найголовніше, це у разі, якщо навіть почули тривогу, це уберегтися, якщо неможливо по часу спуститися до бомбосховища, то використовувати правило хоча б 2 стін. Якщо говорити щодо ворожої атаки, то дійсно вони летять від 32 до 42 секунд. Це дуже тяжко. І на сьогоднішній день одне з можливих рішень для таких ракет — це саме міжнародна наша допомога нашому регіону, саме боротися з сучасними, повторюю, системами ПВО. Безвідносно до цих ракет. Так, зрозуміло. Безвідносно до цих зруйнованих росіянами будинків, а в цілому по ситуації по місту, по області, ми часто густо говоримо про те, що відновлюють вже свою роботу пункти незламності. Конгрес місцевих влад працює над тим, щоб забезпечити в різних регіонах місцевих всім необхідним напередодні зими, що в Запоріжжі і в Запорізькій області з цим. Ми так відкрили пункти вже незламності. У нас 622 по всій області. Вони вже працюють і працюють на повну потужність. У разі у нас, хоча температурний режим не такий досить холодний, але деякі люди дійсно приходять до таких пунктів. Як і сьогодні після обстрілу, люди заходили до таких пунктів, заряджали свої мобільні телефони і брали ту чи іншу допомогу, яку необхідно.
Ми готові, вже Запорізька область готова на 100% до осінньо-зимнього періоду. Але ж розуміючи, що у нас лінія фронту десь близько від нас, точніше, на 30 кілометрів, то ми розглядаємо найгірші сценарії і будемо готуватися, і готуємося до найгірших сценаріїв. Скажіть, а опалювальний сезон вже розпочатий у місті? Ні, ще не розпочатий, ні в місті, ні в області. А напередодні зими, от саме з похолоданням, ви самі про це зазначили, що в області вже відчутно, що температура значно знизилася, звернень значно побільшало від громадян щодо тієї чи іншої допомоги? Можливо, з паливом, з дровами, можливо, з генераторами, ну, будь-з чим, що допоможе їм підготуватися? У нас достатньо генераторів, у нас достатньо всього, але ж знову ж працюємо з міжнародними організаціями щодо надання допомоги малозабезпеченим маломобільним групам населення, а саме в твердому паливі, особливо на лінії фронту, повторюсь, особливо. Ми вже розпочали таку роботу і вже надана допомога таким сім'ям, саме головніше, саме щоб вони пережили осінньо-зимний період. Але ще працюємо над питанням тим, щоб з лінії фронту якомога більше людей забрати. Забрати вглиб території, вглиб до Запоріжжя, до Запорізького району і навіть далі. З огляду на розташування, на близьке розташування області до окупантів, йдеться про і тимчасово окуповані території в першу чергу, чи можна говорити про те, що всі об'єкти енергетичної критичної інфраструктури протягом цього літа, осені, от вони були захищені, хоча б на тому рівні, наскільки це можна було зробити, чи можете про щось про це розповісти? Так, ми працювали майже все літо і осінь над цим питанням. Ми максимально приклали всіх зусиль, щоб зробити, уберегти нашу критичну інфраструктуру. Але ж розуміючи знову, що ракети такі, як С-300 чи Х-101 і інші, вони дуже руйнівні. Але ж ми маємо забезпечити якомога швидко реагування і повернення як і світла, так і газу, так і іншого до нашого місцевого населення. Що ж, дякуємо вам, що долучилися у цій порі до нашої ефіри. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами.